Всім привіт! І що вже четвертий тиждень, як я хворію. Я ще раз вибачаю за свій голос. Окрім купи ліків, я ще придбала дуже багато чого цікавого з косметики. Почну я, напевно, з волосся, тому що саме пошук класних продуктів для них для мене став якимсь новим хобі, це точно. Наприклад, знайшла ось таку от класну лінійку від L'Oréal, яка називається Metal Detox. Коротше, це серія для фарбованого, висвітленого блондинистого волосся, яка вимиває з них метали і позбавляє блондинок мідного відтінку. Мідного – це такого от оранжевого, як у мене. Колористи називають його брудним відтінком. Тобто, коли волосинка напитує небажані відтінки, витягує їх з води, витягує їх з тонуючих засобів і так далі. Я взяла, як завжди, ось такі от міні-версії, тому що ну, вони не дешеві в повному обсязі. І мені дійсно сподобався саме шампунь. Я не скажу, що якось змінився мій відтінок волосся, але він дуже класно промиває корені. Щодо маски, мені вона взагалі не сподобалась, незважаючи на те, що в неї доволі така от масляниста, густа, бачите, текстура, запах чоловічої пінки для гоління. Може для фарбованого ок, але для блондинок вона дуже слабенька і стікає прям з волосся, тому не рекомендую, а от шампунь класний, я взяла собі ще. Спробувала ось такий от бальзам Blondifier від L'Oréal Professional, теж їх версія, це саме концентрат, ось так виглядає повний об'єм. У мене на розлив є така опція. Якщо чесно, взяла випадково, думала мініатюрка. Я була дуже вражена, як він працює. Тут дуже дивна текстура якогось розведеного бальзаму для волосся. Може це його там трохи бодяжить, а може він такий є, тому я не можу точно стверджувати. Я думала, ну зараз він стече з волосся, як завжди нічого не буде. Але ні. Якщо характеризувати одним словом цей бальзам, це точно м'якість. Такого м'якого волосся мені навіть не давав Kérastase. Воно добре розчісується, його не потрібно довго тримати. Не знаю, наскільки вони там встигають напитуватися цими всіми корисними компонентами, але як догляд просто суперський. Для блондинок прям точно топ. До речі, щодо блондинок. Я собі взяла ось таку от фарбу тонуючу. Це фірма T-Lab. Так виглядає упаковка. Ну і розірвана, тому що всередині дуже геніально зроблена інструкція. До неї я взяла 3% окисник, але можна брати і 6, і навіть 9. І перше враження від неї – це шок. Тому що я думала, що в магазині мені дали не тонуючу фарбу, а звичайну. Тому що вона мені змогла на 3% висвітлити коріння. А я доволі темна. Але вже на 5 миття голови я зрозуміла, що це все-таки тонування. Воно дуже красиво і без плям змилося. Колір я буду підбирати інший, тому що цей для мене за жовтий, за теплий, за прозорий. Варіант для тих, хто не хоче ходити кожен місяць до салону. І я дуже щаслива, що я знайшла фарбу, яка мені підходить. І ще один прям ідеальний спрей для волосся, хотіла вам показати, це Kérastase. У мене версія і лінійка Chroma Absolute для фарбованого волосся. Мега концентрат усіх-усіх спреїв, що в мене були, тому що два рази пшикнули і волосся, навіть якщо у вас пакля перепалена, як у мене іноді буває, розчісуються ідеально і добре вкладається феном на брашинг. Вони виглядають здоровими, живими, не перепаленими, не пересушеними. Тому така універсальна паличка-виручалочка для тих, хто любить знущатися над волоссям, як я над своїми. Мені здається, з цим спреєм прям вату можна розчесати. І ще придбала собі ось такі вітаміни. Я вже взяла на цей раз для шкіри волосся і нігтів. Майже закінчую цю упаковку, поки не бачу ніякого результату. Та, яка вузько спеціалізована для волосся, мені точно сподобалось більше. І ще, для тих, хто такий, як я, і любить саме перед відключенням світла ходити в душ, рекомендую ось такий от спрей. Навіть якщо ви не встигли скористатися феном, і волосся у вас висохло в натуральному виді, а для мене це дорівнює кублу на голові. Для того, щоб привести це все в нормальний вигляд і знову не мити голову, рекомендую ось такий от спрей вирівнюючий від Schwarzkopf. Він називається Got to Be. Вирівнюєте брашингом, як зазвичай. Навіть без прасочки, вони прям супер гладенькі, рівненькі. Я вибачаюсь, звісно, але у нас трошечки прохолодно. Покажу вам ось таку туш для вісь. Це Clorans, яка в мене доволі давно лежить. Мені подарували її в минулому році.
Але в силу причин, які ми всі знаємо, я тільки зараз до неї дібралась, тому що вона в мене валялась десь вдома. Ось вона в мене на віях зараз, якщо вам видно. Вона працює саме на об'єм, а не на подовження. І в неї дуже цікава формула. Вона така жирна. І за рахунок цього на кожній волосині вона робить як будто такий чехольчик. Я не знаю, як це пояснити. Але тут нюанс. Її потрібно зовсім трошечки. Тому з щіточки знімаємо майже усе. Тільки так вона вам прям класно прочеше вії. До речі, колір дуже насичений, чорний. Вона комфортна, вії з нею не залаковані, а дуже м'якенькі і приємні на дотик. Мені навіть здається, що тут є якісь доглядаючі компоненти. Далі покажу вам ось такі от рум'яна. Так, це саме не лак для нігтів, а рум'яна. Ось такі от упаковці. І вони дійсно наносяться ось таким от пензликом. Рідкі рум'яна в відтінки 404. Ставите тут одну крапочку і розтушовуєте. Подивіться, як вони гарно зливаються зі шкірою. Просто ідеальна розтушовка. Виглядають мега натурально. Кайфую кожен раз, коли наношу. Блиски для губ. Використовую тільки Clorans або ось такий NYX. Зараз Clorans в мене вже з'ївся. Треба трошечки оновити. Дуже приємний, не липкий. Головне, щоб не підкреслював ось ці шматки всі. NYX Butter Gloss може підкреслити. Але тут дуже приємний колір, універсальний, гарненький. Теж прикольний, зволожуючий, але менш стійкий. У мене суха шкіра і вона дуже важко переживає ці морози і зиму. Тому я підбираю для себе крем дуже ретельно. На цей раз я обрала ось такий від La Roche-Posay Tolerian Dermalegro Cream. Я цей вибрала тільки з тих міркувань, що він іде і для шкіри навколо очей. Тому що першим, що в мене сохне, саме ось ця от область. Без віддушки, дуже легка текстура молочка, гарно розподіляється по шкірі, не липне. Добре підходить як підложка, під тональник. Коротше, одні плюси рекомендую на зимній період, це прям паличка-виручалочка. Передивіться. Також зимою в ходу креми для рук. Я собі обрала ось такий Vichy Ultra Nourishing Hand Cream. Жирний і насичений, його прям потрібно втирати-розтирати. Дуже класна, до речі, віддушка, мені подобається. Це поки найкраще, що я пробувала для рук. Буквально за день-два з потрісканих пальців у вас виходять нормальні руки. Щодо обвітрювання губ на морозі, можна придбати, звичайно, Carmex, але для мене найдієвішим залишається звичайний вазелін. Він в мене завжди лежить в спальні, і це дуже дивно виглядає, але він дуже класно працює і з кутикулею, і з шкірою губ. Немає віддушки, а отже, нічого вас не нервує вночі. Добре впитується, ідеально зволожує, коштує 20 гривень. І ще обіцяла вам розказати про контактні лінзи. На заміну своїм AcuView Oasis я взяла ось такі от Morning Hue, називається. Перший раз їх використовую, вони дешевші. Вони комфортні і для мене плюсом є те, що немає оцього відчуття піску в очах. На цьому все. Сьогодні і так забагато інформації. Вам велике дякую за вашу увагу і витримку. Пишіть в коментарях, що ви спробували за останній час новенького. А вам велике дякую. І па-па!